Є одна неприємна правда про імміграцію, про яку майже ніхто не говорить. Що друзі не з'являються якось самі, і якщо нічого не робити, то, на жаль, ти залишишся на самоті. Перший час це був мій абсолютно свідомий вибір, тому що я думала, що я тут ненадовго, і нащо обзаводитися новими друзями, якщо в мене є старі, як би це не звучало. Проте пройшов час, і я розумію, що мені навіть немає з ким вийти на каву, поговорити про щось своє та помовчати про одне й те саме. А пройшло вже більше року. До речі, якщо ми ще не знайомі, я Наталка, 5-й рік живу на Мадейрі, і це мій проект «Вголос». Тож, я зрозуміла, що треба діяти для того, щоб знайти друзів. І тепер хочу поділитися з вами чітким планом. І перша моя рекомендація – не соромитися писати в телеграм-канали, в фейсбук-групи української спільноти в вашому місті. Там такі самі люди, як і ви, і, можливо, саме вони шукають друзів. Тож, треба написати дуже коротко і по факту. Мене звуть так-то, так-то, мій вік, я захоплююся тим, я займаюся тим, я шукаю собі подружку, просто щоб піти на каву, я шукаю собі друзів, я шукаю молодих матусь, тобто по інтересах. Там немає нічого страшного, і це найпростіший метод знайти собі друзів. Також в цих групах завжди можна знайти якісь цікаві заходи, які вже створили для того, щоб люди знайомилися і обмінювалися контактами, і згодом, звісно, дружили. І моя друга порада – знайти собі офлайн-хобі. Це якесь місце, в яке ви приходите з однією метою, де є вже інші люди. І так дуже просто зав'язується дружба, тому що немає цього неловкого «давай дружити». Це просто люди, які вже приходять в один той самий час, в одне те саме місце, об'єднані однією метою. В моєму випадку це були танці. Я пішла на аргентинське танго, а згодом на бачато. І потім, коли твої навички вже зростають, з'являються якісь інші івенти, фестивалі, і твої знайомства масштабуються. Тож це дуже класний метод, яким не треба нехтувати, знаходити хобі і там обзаводитися друзями. Там коротенький список, можливо, щось з цього підійде. Тож це можуть бути не тільки танці, це може бути співи, це хор, вокал, це може бути театральний гурток, це можуть бути групові види спорту, це можуть бути настольні ігри, це може бути мафія. Наприклад, я свою найкращу подругу зустріла саме на мафії, тому що люди вже налаштовані на те, щоб спілкуватися, вони об'єднуються в грі і поза нею. Також я відвідувала Speaking Club, організований дівчинкою-українкою. Згодом ми стали подругами. І це дуже цікаво, тому що ти об'єднуєш соціалізацію та навчання. Ти знайомишся з іншими дівчатами та хлопцями, які приходять в цей Speaking Club, також запрошеними спікерами. Гарно проводиш час і ще й навчаєшся. Дуже важливо подолати страх першим почати розмову. Прокачуй свої комунікативні навички. Це дуже важливо. Практикуй мистецтво смолтоку. Скажи баристі, яку смачну каву він приготував. Сусідці, яка прикольна в неї собака. Комусь на вечірці, як вона класно виглядає і дуже стильно. Спершу це буде відчуватися як вихід з зони комфорту, але згодом це відео у звичку, і потім вже буде нічого не страшно, і ти не помітиш, як обзаведешся новими знайомими і згодом друзями. Про адаптацію. Немає чіткого терміну, коли прийде адаптація. Якщо нічого не робити, то вона може так і не прийти. Але якщо говорити, писати, проявляти ініціативу, писати першим, заводити розмову першим, то згодом це місце стане твоїм. Не через країну, а через людей. І ще хочу сказати, що не пощастило з людьми, іноді це привід спробувати ще. Тому що дійсно гарні, щирі, справжні люди, вони не лежать на полицях в товарних кількостях, їх не роздають як паї, за них іноді треба поборотися. Підсумовуючи, скажу, що треба писати, говорити, проявляти ініціативу, знаходити нові хобі, і тоді ти знайдеш своїх людей в будь-якій країні. Питання тільки в тому, чи ти все ще чекаєш, чи вже починаєш. А з вами була Наталка і мій проект «Вголос». Думки, які зазвичай лишаються всередині, тут звучать вголос.